У цій майстерні роблять викрійки для сумок. Спершу малюють форму крейдою, потім вирізають з допомогою розкрійного ножа. І медичні, і інші розгрузки. Робили такі, як жилети, отакі от. Ну, роботи повно, що приносять волонтери, те ми і робимо. Треба для перемоги працювати. Далі закрійки передають Артему Пугачу. Хлопець навчається на другому курсі. Каже, до виготовлення військового спорядження долучається вперше. Це є виклик, тому що це є не просто тканина важка, вона важка в обробці, є різні елементи, які важко робити, але це досить цікаво. А це майстерня останнього етапу виробництва. Тут зшивають усі заготовки. Долучилась до справи випускниця училища Тетяна Настрога. Жінка розповідає, 35 років тому закінчила навчання, але вирішила теж допомогти захисникам. Перший день було тяжко за такою машинкою, але нічого. Тому що не можна бути осторонь, коли така біда в країні. Та й просто вирішила допомогти і все. Зшиває заготовки також студентка 4-го курсу училища Софія Керницька. До мене потрапляє тут, ще треба так шити, ну, настрочити, і це буде в готовому вигляді вже така штучка. Не хотілося б таке зараз шити, але повинні шити, ми повинні допомагати всім. Такий вигляд мають готові вироби. Військове спорядження виготовляють за зразками, які передають волонтери та військові, розповідає викладачка училища Жанна Дігтяр. У нас всі моделі різні, і ми кожну з них мусили освоїти. Обов'язково ми перш ніж прошивати виріб, робимо пробний взірець. Наприклад, нам принесли ось такий чорний, але ми зробили свій у камуфляжних таких з камуфляжних тканин. Тобто ми мусили опробувати його. І так ми робимо з кожною моделлю. Після цього, коли модель опробована, можливо, ми вносимо десь якісь корективи в лекала, якщо це необхідно. І після цього лише починаємо обробку. За день шиють більше півсотні виробів. Матеріали надають волонтери, каже директорка училища Галина Грушко. Сума вже велика виробів, так, а передаємо їх по місцю потреби. Я знаю, що це і тероборона бере, і, звісно, на передову теж передають. Анастасія Чечко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.